Олександра навчається у 10 класі школи номер 53. Втім же зараз замислюється над своєю майбутньою професією. Мрія дівчини – працювати на телебаченні. І завдяки проєкту «Профтест», який ініціював Миколаївський обласний центр зайнятості, вона вже почала дізнаватися тонкощі телевізійної кухні. Ми були на практиці вже на першому дні. Дуже все понравилось. Ми попали прямо на запис програми. Нам все показали, вплоть до того, як титри виводити на екран. Проєкт «Профтест» пілотний. Вперше стартував саме у Миколаєві. Долучилися до нього учні шкіл номер 7, 53 та Полігонівської ЗОШ. Сьогодні ми презентуємо тільки по Миколаївській області, тому що це дійсно новація Миколаївського обласного центру зайнятості. І завдяки підтримки Міністерства соціальної політики та Державної служби зайнятості, згодом після того, як він буде опробований на теренах Миколаївської області, він буде розповсюджений. Ми маємо надію, що по всій Україні. У цих школах вже проведено анкетування. Майбутні журналісти, економісти, психологи та ветеринари вже почали проходити професійну практику. За словами заступника міського голови Євгена Шевченка, міська влада підтримує такі проекти. Проект дійсно дуже важливий. Совместно с управлением образования нам действительно очень важно и самое главное интересно, куда наши детки, когда будут заканчивать учиться, планируют идти работать. Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.